Все. А тепер переходимо до сьогоднішньої теми. Наш пункт 4.9. Рядкове та стовпцеве ранги матриц. Пункт 4.9. Рядкове та стовпцеве ранги матриц. Пункт 4.9. Рядковий та стовпцевий ранги матриц. Так, що у нас є? У нас є дека матриця А. От запишемо її. Ну, розуміло, ми вже ми спеціально це позначати не будемо, але ми знаємо, що вже все ми розглядаємо над якимось полем. Да? Тобто матриця з елементами деякого поля. Ну, для зручності міркувань, знову ж таки, кожен собі може уявляти, наше це поле дійсних чисел. Тобто, по суті, ви нічого не втратите, якщо будете мати на увазі, що, ну, собі уявляти, що це поле дійсних чисел. А1,1, А1,2 і так далі, А1,N, А2,1, А2,2 і так далі, А2,N і так далі, АМ1, АМ2 і так далі, АМN. Так? Значить, ось матриця А. Тепер, на цю матрицю можна подивитися, ну, можна сказати так, двома різними способами. Спосіб перший. Ми можемо її дивитися, як на неї дивитися, як на стовпчики. Перший стовпчик А1, другий стовпчик А2 і n-тий стовпчик АН. Так? І тоді ми отримуємо систему векторів стовпчиків АС, яка складається з векторів яких? А1, А2 і так далі, АН. І кожен з цих векторів є елементом якого векторного простору? Арифметичного векторного простору P в степені N. Полем P. Да? Ну, якщо матриця у нас береться, можна вважати, що матриця у нас це... Давайте тут напишемо. Матриця М у нас береться, вирішення М. Матриця А береться змножений матриць розмірності М на Н над полем П. Так? Казав, що не буду позначати, я все ж таки позначу. Хай буде так. Так? Наші часи зрозуміли. Система векторів стовпчиків. А от перший стовпчик, другий стовпчик і один стовпчик. А можна на матрицю А дивитися як на систему векторів рядки, так? А ще тут буде А1, А2 і так далі, АН. Наша система векторів рядків АР. Наша буде А1, А2 і так далі, АН. І це є елементами якого арифметичного векторного простору? П в степені Н. Правильно? Так? Так. Це всім зрозуміло? Тобто на будь-яку матрицю ви можете дивитися як на вектори стовпчики або як на вектори рядочі. Ну і відповідно до цього ми можемо ввести до розгляду стовпцевий ранг матриці А. Це буде що таке у нас за значенням? Це буде ранг системи векторів стовпців в матриці А. Ну, таким же самим чином ми можемо розглядати рядковий ранг матриці А. Це ранг системи векторів рядків в матриці А.
І рядковий ранг – це ранг системи керівників матриці А. Наша мета на сьогодні – довести от те, до чого ми прагнемо, що рядкові і стовпцеві ранги матриці А – це одне і те ж саме число. Тобто, що вони збігаються. Ну, і звідти зробити якийсь висновок. І так, поїхали. Лема 9. Лема 9. Значить, ми зараз будемо все робити для стовпчиків. Все робимо для стовпчиків. Ну, чому для стовпчиків? Тому що ми з вами на кожну матрицю А, от якщо все дуже добре, то ми надаємося яким чином, як на матриці переходу від однієї системи векторів до іншої. Да? Ця матриця тоді розглядається, складається що? З координатних стовпчиків якихось векторів. Да? То ми все розглядаємо для стовпчиків. І так, значить, нехай матриця А під дією деяких елементарних перетворень над стовпчиками переходить матрицю А'. Тоді стовпцевий ранг матриці А дорівнює стовпцевому рангу матриці А'. А, перепрошую, щоб я там написав, ось тут. Значить, тоді стовпцевий ранг матриці А дорівнює стовпцевому рангу матриці А'. Ну, насправді, ця лемма – це просто переформулюванням у нас було твердження про що? Про те, що елементарні перетворення не змінюють рангу системи векторів. Да? А це якраз воно і є. Просто переформулювання того твердження. Так? І лемма 10. Лемма 10. Лема 10 звучить набагато цікавіше. Якщо у вас матриця під дією елементарних перетворень над рядками переходить в деяку матрицю А'3, то стовпцеві ранги матриць А і А'3 однакові. Тобто елементарні перетворення над рядками не змінюють стовпцевого рангу матриці. Елементарні перетворення над рядками не змінюють стовпцевого рангу матриці. Елементарні перетворення над рядками не змінюють стовпцевого рангу матриці. Ну, разом лема 9 і 10. Ми його пізніше запишемо. Що означає, що елементарні перетворення над матрицею не змінюють її стовпцевого рангу. Так? І в якості наслідку, очевидно, якщо ми доведемо, ну, лему 9 ми довели, лему 10 зараз доведемо, що аналогічно можна довести яке твердження, що елементарні перетворення над матрицею не змінюють її рядкового рангу. Так? Елементарні перетворення над матрицями не змінюють її рядкового рангу. І так, поїхали. Нехай доведення лемми 10. Доведення лемми 10. І так, нехай А у нас матриця розмірності МДН з елементами з поля П. Ну, я переписувати не буду, я спеціально тут написав її. Ось матриця А розмірності МДН з елементами з поля П. Значить, А матриця розмірності М на Н, так? А матриці розмірності М на Н. І розглянемо векторний простір L розмірності М над полем П. І в цьому просторі розглянемо систему векторів B, B, яка складається з векторів B1 і так далі, BM, яка є базисом цього векторного простору L. Значить, у нас є матриця розмірності m на n, так?
Ми хочемо працювати зі стовпчиками, тому ми ведемо векторний простір A розмірності M і з базисом B1, B. Так? З базисом B1, B. Тоді можна ввести до розгляду, систему векторів А зірочка. Аж ведемо до розгляду систему векторів А зірочка. А1 і так далі, АН. Аж це вектори також з векторного простору L. Але вони беруться таким чином, щоб координатні стовпчики векторів системи в базисі B це були відповідні стовпчики матриці А. Тобто координатний стовпчик вектора А1 в базисі B це перший стовпчик матриці А. Другий координатний стовпчик, координатний стовпчик вектора А2 в базисі B це стовпчик А2. Ну і так далі. Координатний стовпчик вектора АН в базисі B це n-тий стовпчик матриці А. Зрозуміло? Тоді матриця А. А що дивіться, я спеціально увів тут позначення зірочка, щоб не плутали з матрицею, ну, щоб все було добре. А що тоді матриця А це є що таке? Це є матриця переходу від системи векторів B до системи векторів А. Правильно? Тобто дивіться, як її можна схематично зобразити. Тобто тут у вас буде А1,1 і так далі, А1,N і так далі, АМ1 і так далі, АМР. Да? Ось тут у вас буде написано А1, отут АН, тут Б1, а тут БР. Так? Тобто матриця А тоді у вас перетворюється на матрицю переходу від системи векторів. Ми тут будемо писати великими літерами. Від системи векторів Б до системи векторів А зірочка. Ось так. Це буде матриця переходу від системи векторів B до системи векторів А зірочка. Правильно? Всі зрозуміли? Тобто ми от вводимо такі вектори, такі векторні простори, щоб на матрицю А можна було дивитися ось таким чином. І тоді, що тоді? Ранг система векторів А зірочка. Тоді ранг система векторів А зірочка. За теоремою 49. А теорема 49 це була яка теорема? Якраз та теорема, яку ми щойно я вам розказував. Теорема 48 була про що? Про те, що два векторні простори над одним і тим же полем будуть ізоморфні тоді, лише тоді, коли їхні розмірності однакові. Да? І теорема 49 говорить про що? Про те, що ми завдяки оцьому ізоморфізму внаслідок там у нас був, да? Що завдяки ізоморфізму векторного простору з арифметичним векторним простором, що ми насправді можемо ототожнювати що? Вектори з їхніми координатними стовпчиками. Побачили? Оце теорема у нас була 49. Так от, за цією теоремою 49, що у вас впливає? Що ранг системи векторів А зірочка, це буде що таке? Це буде ранг системи векторів стовпчиків матриці А. Правильно? Тоді за теоремою 49, ще невеличка вставочка, я електронний конспект все одно так чи інакше перероблюю, доопрацьовую, перероблюю, тому хто буде дивитися ці відеозаписи
набагато пізніше, звісно, нумерація може не збігатися з тим, що є у цьому відеозаписі. Тому що воно буде мінятися місцями і так далі, але поки що це на цей момент, що є цитата. Зрозуміло, да, ця теорема 49, вона в суті якраз і вистрілила, що ми можемо ранг системи векторів А зірочка, він буде дорівнювати рангу системи векторів стовпчика. Хорошо. Добре. Тепер інше. Якщо ви берете, тепер далі, якщо у вас є матриця А, і ви виконуєте елементарні перетворення над рядками таким чином, що ви отримуєте матрицю H3. Якщо у вас є матриця А, ви виконуєте елементарні перетворення над рядками так, щоб отримати матрицю H3, то тоді у вас індукуються перетворення системи векторів B. Оце елементарні перетворення над рядками матриці А індукують елементарні перетворення системи векторів Б. Тобто система векторів Б приходить в якусь систему векторів B'. Тобто дивіться, коли ми робимо елементарні перетворення над рядками, ми на ці вектори А1, А2 і так далі, АН дивимося як на незмінні. І коли ми робимо елементарні перетворення над рядками, то це ми фактично якимось чином змінюємо базис. А базис буде переходити в базис. Чому? Тому що ми з вами казали, що доводили знову ж таки твердження, що елементарні перетворення переводять що? Які там у нас були твердження? Що елементарні перетворення на систему векторів переводять лінійно. В еквівалентну систему, да? Наші елементарні перетворення над системою векторів переводять її в еквівалентну до неї систему векторів. А що значить еквівалентно? Це означає, що одна з них виражається через іншу, а інша через першу. Да? І лінійні оболонки у них однакові, а звідси також тягне за собою, що якщо перша система була базисом, то після елементарного перетворення вона знову продовжує бути базисом. Да? Тобто, дивіться, коли ви виконуєте елементарні перетворення над рядками, це ви просто змінюєте якимось чином ось цей базис. Ці вектори залишаються без змін, а базис змінюється. Ну, нам, зараз я поясню, що значить змінюється базис, нам насправді це не потрібно буде, ну, ніде, начебто, от я так дивлюся, що начебто ніде нам не потрібно, але я вам все одно поясню, що значить змінюється базис, як він змінюється, щоб ми подивилися і переконалися, що дійсно воно буде так. І так, беремо мою улюблену матрицю А з елементами 1, 2, 3, 4, да? Отут от зверху пишемо вектори А1, А2, а тут от пишемо вектори Б1, Б2. Так? Тобто на матрицю А дивимося, як на матрицю переходу від системи векторів Б до системи векторів А. Це тільки для прикладу, для того, щоб ви подивилися, які елементарні перетворення індукуються, якщо ви берете, робите елементарні перетворення над матрицею А. А що дивіться, що це означає? Це означає, що матриця А1 дорівнює B1 плюс 3 B2, да, і вибачте, не матриця, визначник. І визначник, заговорився, не визначник, вектор А1 дорівнює B1 плюс 3 B2, да, ось. 1 на B1 плюс 3 на B2. І А2 дорівнює 2 на B1 плюс 4. Значить, 2 на B1 плюс 4 на, що? На B2. Чудово. Так. І от тепер дивимось. Значить, що тут напишемо перше елементарне перетворення. Ну, перше елементарне перетворення це яке у нас поміняти місцями будь-які два рядки. Да? Ну, то поміняємо перше з другим. А ще дивіться, ось перше елементарне перетворення, у нас отримаємо матрицю якусь H3. Да? А як вона має вигляд? 3, 4, 1, 2.
оці вектори А1, А2 ми говоримо, що ми їх залишаємо без змін. А отут от ми якимось чином у нас змінився. Тобто тут з'явився якийсь новий базис. Ну давайте так, Е1, Е2. Да? Новий базис. Е1, Е2. Е1, Е2. Так от, питання таке. Дивіться, ваше А1 тепер дорівнює чому? 3 на Е1 плюс Е2, так? І А2 дорівнює чому? 4 Е1 плюс 2 Е2, правильно? Так от, щоб отримати назад правильну рівність, чому мають дорівнювати вектори Е1 і Е2? Ну тут все очевидно. Вектор Е1 має дорівнювати вектору B2, а вектор E2 має дорівнювати вектору B1. Правильно? Якщо ви зробите назад, підставите, то ви отримаєте оцю першу систему рівнянь, да? Ви отримаєте першу систему рівнянь, яка у нас була. Всі побачили, да? Значить, замість E1 ставимо B2, а замість E2 B1. У вас вийде A1 дорівнює 3B2 плюс B1. Да? Тобто все тут чудово зрозуміло. Друге елементарне перетворення. Друге елементарне перетворення. Це що таке? Домножити який-небудь вектор на число. Да? Відмінний від нуля. А, вибачте, не вектор. Заговорююсь, деякий рядок. Ну, наприклад, можна що зробити? Наприклад, можна перший рядок помножити на 2. Ну, давайте перший рядок помножимо на 2. А ще тоді друге елементарне перетворення, матрицю А переводить в матрицю А штрих, яка буде мати який вигляд? 2, 4, 3, 4. Правильно? Перший рядок матриці А помножили на 2. 2, 4, 3, 4. Вектори А1 і А2 залишаються без змін. Отут у вас вектори Е1 і Е2. Значить, якщо у вас виходить, що А1 дорівнює 2, Е1 плюс 3, Е2, і А2 дорівнює 4, Е1 плюс 4, Е2. Правильно? Ну, очевидно, що оскільки ви виконували елементарні перетворення над першим рядком, то вектор Е2 переходить в вектор, який, точніше, Е2 залишається вектором В2. Правильно? Б2 переходить в Е2. А Б1 тоді переходить в який вектор? Є один чому буде дорівнювати? Скільки? От якраз і не 2Б1, а якраз 1 друга. А якраз має бути 1 друга. 1 друга Б1. Дивіться, у вас що було? У вас коефіцієнт був який одиниця, а став двійка. А має бути одиниця, значить, що у вас? Є Е1 дорівнює 1 друга Б1. І так само тут була двійка, а стала четвірка. Значить, треба два рази зменшити. Правильно? Тобто у вас виходить ось таке. Ну і врешті-решт третє елементарне перетворення. Ну тобто ідея полягає в чому? Що ви зробили таке елементарне перетворення, воно заіндукувало таке елементарне перетворення. Да? Тобто це також буде якесь елементарне перетворення над базисом. І третє елементарне перетворення, наприклад, я хочу перший рядок помножити на мінус 2 і додати до другого рядка. Да? Тоді у вас матриця штрих запишеться яким чином? Значить буде 1, 2, 1, 0, так? Тут буде вектор А1, А2, тут буде вектор Е1, Е2. І тут у нас буде запис який? А1 дорівнює Е1 плюс Е2, і А2 дорівнює 2 Е1 плюс 0 на Е2, так? 2 Е1 плюс 0 на Е2. Так от тепер дивіться, якщо ви берете перший рядок, множите на мінус 2, додаєте до другого, то це індукує перетворення якраз навпаки. Значить, Е2 залишається на місці Б2, а замість Е1 ми пишемо Б1. У нас було мінус 2, а ми додаємо плюс. Плюс 2 на Б2. Ось так. Це буде таке елементарне перетворення. Тобто ви тоді маєте до першого вектора додати
той вектор помножений на протилежне число. Ну, подивіться, все точно, да? Значить, вектор А1 це буде Е1 плюс Е2, тобто це буде скільки? Б1 плюс 3, Б2, да? І тут у вас буде А2, це буде просто 2 Е1. Дійсно, множимо на 2, ви отримаєте 2 Б1 плюс 4 Б2. Побачили? Тобто вони індукують не точнісінько такі ж самі елементарні перетворення, але якщо ви берете перше елементарне перетворення, то над базисом ви виконуєте перше елементарне перетворення. Якщо друге, то друге. Якщо третє, то третє. Вони побудовані трошки таким от дивним чином, але це будуть вони. Ті ж самі елементарні перетворення. Це зрозуміло? Зрозуміло. А тепер... А тепер рухаємось далі. А що тоді, ну, тепер завершуємо доведення нашої з вами лемми. Значить, основна ідея полягає в тому, що вектори А-зірочка, тобто вектори системи А-зірочка, вони не змінюються. Вектори системи А-зірочка не змінюються. А що дивимось? Стовпцевий ранг матриці А. Стовпцевий ранг матриці А, як ми з'ясували, це буде ранг, стовпцевий ранг матриці А, за означенням це ранг системи векторів стовпців матриці А. Правильно? Це ранг системи векторів стовпців матриці А. Ранг системи векторів стовпців матриці А – це що таке? Це ранг системи векторів А-зірочка. Ранг системи векторів А-зірочка. Але після того, як ви виконали якісь елементарні перетворення над рядками, система векторів А-зірочка не змінилася. Змінилася лише матриця, так? Правильно? І що тоді виходить? Що цей ранг системи векторів А зірочка дорівнює рангу системи векторів стовпців матриці H3. Вона змінилася. Вектори не змінилися, а вона змінилася. Да? А це в свою чергу дорівнює чому? Стовпцевому рангу матриці H3. Що й треба було довести. Тобто все виявляється дуже легко і просто. Ну, знову ж таки, не можу втриматись півхвилинки самореклами. Якщо ви почитаєте якісь інші книжки, то там у вас доведення цієї лемми займе ну, півтори сторінки так точно. Тобто там все розписується, а тут бачите, ну, це насправді, дивіться, у вас ніде це не використовувалось, мається на увазі оці, як змінюються вектори системи Б, просто щоб ви розуміли, як воно насправді змінюється. А саме доведення насправді вміщається, ну, за великим рахунком, у два рядки. Тому що це є ті ключові два рядки, які є. Все решта це просто трошки фокус. Так, є питання з цього приводу? Немає. Так, я оце можу витягти? Хорошо. Значить, і тепер наслідки з цієї цихле. Ну, перший наслідок, про який ми, я вам сьогодні говорив, значить, це у нас буде наслідок 8. Наслідок 8. Полягає ось у чому, що якщо ви виконуєте, берете матрицю А, виконуєте над нею які-небудь елементарні перетворення, отримуєте матрицю H3, то тоді рядковий ранг матриці А дорівнює рядковому рангу матриці H3. Тобто ті міркування, які ми провели при доведенні лемми 9 і 10, можна так само провести, доводячи рівність рядкових рангів матриці, так? Ну, це цілком очікувано, тут
все просто і зрозуміло.